Додаткові надходження до бюджету району перерозподілили між сільськими та селищними радами району. Це кошти від виконання плану. За 4 місяці у нас набралася певна сума, яку ми взяли і розподілили сьогодні на наші сесії. 2 050 000. І ці кошти одні пішли на утримання доріг, одні на це підтримку управління освіти, там не вистачало грошей. Також пішли на різні програми, невеличкі суми, там 30, 40, 50. Є 230 тисяч направлено, не 230, вже буде 280 тисяч на сільські ради, які не можуть просто, не мають на зарплату. Що стосується ремонту доріг в районі, то 122 тисячі гривень депутати виділили на ремонт автошляху у селі Нове Давидково. Також по 50 тисяч на поточний ремонт дорожнього полотна у селах Пістрялово та Нижній Коропець. Розподілили буквально десь там 1 200 000 для того, щоб забезпечити більш-менш нормальну, можна сказати, дорогу у різні населені пункти району. 335 кілометрів доріг у нас районного значення і 650 місцевого. Треба робити капітальний ремонт доріг. Він не робився десятиріччями на Закарпатті. На жаль, для того, щоб тільки районного значення дороги відремонтувати, нам треба капітально відремонтувати, а це мається на увазі, щоб побудувати нові нормальні дороги. То нам треба десь 700 мільйонів гривень. Сума захмарна. Однозначно у бюджеті таких коштів немає. Тому у районі шукають надходження та залучають інвесторів. Цього року Мукачівський район також отримає додаткові кошти на капітальний ремонт доріг від дорожнього експерименту. Ми вже отримали, я домовлявся з губернатором, ми вже отримуємо гроші на дві ділянки. Це Баркасово-Горунда і Кольчина-Позняківці. Вже є перевиконання фактично митних зборів, десь за 2 місяці приблизно 30 мільйонів гривень. І от на нас, на Мукачівський район, на дві ділянки вже виділили гроші. Ще одне питання порядку денного – визнання безхозним майна колишнього санаторію «Перлина Карпат», який знаходиться на території Мукачівського району. Як відомо, санаторний комплекс давно вже не працює, а міг би приносити неабияку користь району та стати туристичною родзинкою Мукачівщини. Щоб подальшому відродити санаторій і інвестувати в нього кошти, і було ухвалене таке рішення. Санаторій не працює, розвалюється. Було рішення Чернодіївської селищної ради, було у них вже все, що то їхня власність. Потім прокуратура десь відсудила, що неправильно щось там було зроблено. І тому вийшло, що цей об'єкт хоча б його продати, розумієте, щоб був інвестор чи хто хоче. І таким чином ми можемо якісь кошти затягнути в район. Зараз ми його визначаємо безхозом. Для чого? Для того, щоб через рік любий інвестор міг же прийняти участь в аукціоні. Взяти його в аукціоні, прописати або в тендері прописати певні умови для розвитку. Також на черговій сесії внесли зміни в програму «Турбота» та програму розвитку інвалідного спорту на 2017 рік. Виділили кошти і на розвиток культури та мистецтва. Також працюють над вдосконаленням фестивалю «Бобовищанське груно», в рамках якого хочуть показати, чим славиться район, розповісти про культуру, традиції та звичаї Мукачівщини. Певна сума піде на наш фестиваль «Бобовищанське груно». Він вже в цьому році набув обласного значення. І більш того, навіть іноземні делегації приїдуть в цьому році. В минулому році були тільки угорці, в цьому році вже, напевно, будуть не тільки угорці, а ще й чехи або словаки. Більше про результати засідання чергової сесії Мукачівської районної ради у програмі «7 днів».